дозвольте, я представлю наших гостей, які завітали до нас цього ранку в студію. Максим Нескромний, старший тренер штатної олімпійської збірної України з фрістайлу, та Тетяна Давиденко, тренер із фрістайлу. Доброго ранку. Дякую, що знайшли. Давайте спочатку говорити про те, що в Миколаєві відкривається набір тренувань у школу фрістайлу. Розкривайте всі подробиці, запрошуйте наших молодих спортсменів для того, щоб тренувалися. Але перед цим, я думаю, що ви ще не втомилися від привітань, так, з привітань нашого олімпійського чемпіона, тому я вас бачу вперше, хочу теж доєднатися і привітати вас, тому що дуже велика ваша заслуга, і давайте будемо й далі вирощувати таких чемпіонів, чим ви і займаєтесь. Отож, розказуйте про цю школу, я знаю, що вже було перше тренування у вас вчора, поділіться з нами. Так, у нас було вже перше тренування. Діти в нас займаються з 6 років, тобто в них є, розкривається якийсь певний потенціал в цьому році, вони показують себе у різних планах. Так, ну взагалі фристайл – це такий доволі новий вид спорту для України, я думаю, ви погодитесь зі мною, давайте трішки розкажемо, що це за тренування, якому спорту ви будете навчати, Максим Володимирович, розкажіть. Ну, для Николаєва непосредственно, звісно ж, фристайл – це не новий вид спорту, він существує вже з 86-го року здесь, в Николаєві. Просто он находился на таком уровне, ну, в начале там еще более-менее, а вот последние 15 лет, конечно, он находился на очень таком плачевном состоянии. Поэтому как бы были спортсмены, тренировались, вот, ну и благодаря вот этим, конечно, прошлым возможностям и прошлым занятиям трамплином, соответственно, мы получили эту медаль, которая у нас сегодня есть. Вот. И по поводу того, что тренировки, из чего начинаются эти тренировки и для чего это нужно. Ну, в основном дети занимаются, это же вид, экстремальный вид спорта, поэтому как бы адреналин, это батут, это дорожка акробатическая, это гимнастические упражнения всякие разные, то есть это лыжи, прыжки с трамплина на лыжах. То есть, от, ну, давайте більш детально, тому що мені зараз розказали, у мене вже адреналін почав. От як, по-перше, з якого віку можна почати займатися фрістайлом? Цим екстремальним видом спорту. От кого ви запрошуєте, з якого віку діток? Діти з 6 до 10-11 років. Тобто такий оптимальний вік – це з 6. От починають тренування, як вони відбуваються у вас? Як вони відбуваються? Тренувальні у нас… Безумовно, що з самого початку діти там пригати, стрибати не будуть із трампліну, правильно ж? Так, розказуйте нам деталі. У нас починається тренування з розмінки. Мы занимаемся ею полчаса, затем мы переходим уже больше к физической нагрузке, это у нас начинаются прыжки на батуте, они там делают определенные упражнения, и после же они занимаются общей физической подготовкой, то есть подкачкой своего тела. Вот, ну как бы... Ну, я хотел бы добавить еще, что в наши, ну, мы как бы исследуем всякие разные способы тренировок для того, чтобы, допустим, человек мог, допустим, прыгать с трамплина и вообще как-то в общем для развития для ребенка. Мы используем равновесные силы, растягивание. То есть это равновесные упражнения, это нам помогает ребенку находить баланс, например, на разных всяких предметах, там, на мячах, на роликах. Ну, в общем-то, это очень важно как бы для ребенка развивать это равновесие. Даже стоять на одной ноге, мы сталкиваемся с тем, что не каждый ребенок, допустим, да и не каждый взрослый на сегодняшний день сможет простоять там, секунд 20-30 на одной ноге, то есть у него постоянно падает равновесие. А мы используем вот эти все упражнения непосредственно с маленькими детьми, вот, и они в итоге становятся на одну ногу и стоят очень много, еще делают какие-то упражнения и приседают на одной ноге, в общем-то. Это важно. А сколько має тренувань будет в тиждень? Три тренування буде, для дітей початкової, ну, школи, початкових, начального рівня, там використовуються три тренування в неділю, по полтора часа. Ну і, відповідно, чим старше становиться, там, тим більше увеличується, звісно, нагрузка. А чи якісь медичні показання? От, чи будь-хто може прийти і почати займатися? Аж ви самі кажете, рівновага, стрибки, доволі непросто і складно. Чи є якісь показання от, перед цим? Чи має дитина приходити з якоюсь справкою, де буде виписано, що вона може займатися стрибками, лижним спортом, фрістайлом, зокрема, от в кому? Нет, достаточно справки, которая приносится в школу, что дети имеют право заниматься нагрузками физическими, и все, больше ничего. На начальной стадии мы работаем со всеми детьми, которые есть, а уже дальше проходят просто по желанию.
люди, которые действительно нравятся адреналин, выплеск этого адреналина, экстремальность, вот это вот, ну, это уже дети сами себе выбирают дальнейший путь. А на начальном этапе мы работаем непосредственно со всеми. Главное, чтобы это были справки, ну, которые разрешают доктор заниматься физическими нагрузками. Это все. А от десь, якщо група там 6 років, там 8-10, вони всі разом займаються чи ні? Чи є різниця якась в методиці між віком? Чи всі разом? Для всіх однакова методика, так? Ну так, да, взагалі, как бы, діти починають всі займатися, тренуватися в тренувальні всі вместе, але є ж різні діти, у них різна фізична підготовка. Соответственно, ми это смотрим, і вже відділяється, где-то кому-то дається задання какое-то одно, где-то дається задання другое, тому що це вид спорту індивідуальний, тобто він не груповий. Тобто кожен ребенок, ну, індивідуальний підхід кожному ребенку здесь підходить. Це, я думаю, це важливо. А якщо от дорослий от захоче прийти позайматися, є така можливість чи ні? Ну, як дорослий, ну, може 18 років, ну, 20 років. От є таке бажання спробувати себе, тому що ми кажемо, що ніколи не пізно. Що ви можете сказати в цьому сенсі, в цьому випадку? Ну, я вам скажу, що ми практикували такі вже групи, набирали групи взрослих вже, ну, мужчин, женщин, які, в принципі, вже з дітьми даже, і вони просто прыгали на батуті, займалися колесиками, кувыркались, как бы були такі групи, ну, вони платні, звісно, віддільно вже там. Создается такая группа, есть, и даже очень много желающих есть вот позаниматься непосредственно. Мне очень часто звонят и спрашивают, когда можно прийти попрыгать на батуте. Когда у нас был на «Спартаке» зал еще, то мы практиковали такие занятия. То есть на сегодняшний день пока в ФОКе с руководством бажання є. Це головне. Да. Як давно ви тренерством займаєтесь? Розкажіть про себе, свою історію спорту. Коротенько нам поділіться. Я займалася спортом, займалася стрибками на батуті. З 10 років. Це була моя мрія. Досягненнями моїми стали це майстер спорту. Також допомагала своєму тренеру. Тренувала дітей, а зараз от Максим запропонував таку посаду, як тренер з фрістайлу, то я погодилась, тому що ці два спорти, вони дуже схожі між собою. Тобто і методика, і усі там вправи, елементи дуже схожі. Дякую. Ми підготували для вас запитання від наших глядачів. Можна? Я думаю, що ви достаємо відповідь. Ось, наприклад, перше запитання. Як, я, ну, мовою оригіналу, як угадати будущого олімпійського призера? От батьки цікавляться, наприклад, я так розумію, якщо приводять дитину, і от ви прям одразу бачите, це олімпійський чемпіон чи не олімпійський чемпіон? От, ну, давайте дамо відповідь батькам. От як розгледіти? Що? Ну, я можу сказати, як би, як це можливо, але это очень сложно, на самом деле. В маленьком возрасте определить, будет ли ребенок олимпийский чемпион или нет. Но есть определенное, ну, как бы можно сказать, качество ребенка, которое позволяет ему возможность занимать высокий уровень достижений в спорте, в мировом спорте. Какие это? Вот хотя бы три такие якости, которые має мати олимпийский чемпион. Олександр Абраменко, які якості мав для того, щоб стати? Я скажу, що маленькі діти, от вони навіть бувають зовсім ще маленькі, що не розуміють, що відбувається, куди вони прийшли, як, наприклад, Олександр Абраменко розказував, що він прийшов на фрістайл, не зная о том, що це взагалі таке за трамплін там, і лижи, він думав, що це батути, дорожки, а потім вже зрозумів, що це все-таки там прыгати треба з трампліна, на лижах. Вот. Ну, його це не спугало. Но я вам скажу, что непосредственно, вот если, допустим, смотреть на маленьких детей, как они вот занимаются, есть дети, которые уже с самого детства, они уже понимают, что они хотят попасть на Олимпийские игры. То есть это такие есть дети. Вот, как правило, вот такие дети, они достигают. Вот, то есть они приходят к себе, правильно, что я буду олимпийским чемпионом. Да, и тренуются. Угу. Они смотрят, допустим, уже на Александра Абраменко, смотрят на других спортсменов, и они видят, что вот это мое, это для меня. То есть это дети формируются, у них это, ну, до 10 лет, они уже это понимают, и, как бы, соответственно, они трудятся, работают. Ну. Дякую. Ще одне запитання, якщо дозволите. Мой син хоче займатися фрістайлом, а я боюсь його віддавати, тому що в цьому віді спорту багато серйозних травм. Чи дійсно багато травм?
Я думаю, що в будь-якому спорті, правильно, є травма. Що ви скажете з цього приводу? Ну, взагалі неординарний вид спорту такий фрістайл. Да. Травми, в принципі, в будь-якому спорті, вони є, і може навіть обичний будь-який чоловік може йти просто спотикнутися на, грубо говоря, на ступеньках. Вот, поэтому ну, здесь подходит, здесь нужно подходить к этому виду спорта как к серьезному, ну, если, допустим, это касается непосредственно уже прыжков с трамплина, как, допустим, там, высокого класса, только там, в принципе, могут быть какие-то. В основном, конечно, травмы происходят по халатности, по ну, невнимательности, там, при баловстве на тренировках. Вот, вот это травмы часто происходят, но они есть везде непосредственно, и на батуте, и во фристайле. Ну и в любом виде спорта, в принципе, там, какой ни возьми. Вот. Поэтому, если брать, например, в нашем виде спорта, как травмироваться, то я вам скажу, что очень мало, на самом деле, серьезных травм в этом спорте, потому что все продумано, все просчитано, если это все соблюдать, все правила, то, ну... Травм можна обійтися без травм. Зрозуміло. Давайте ще раз нагадаємо, коли, як і куди приходити для тих, хто хоче позайматися спортом, навчитися бути фрістайлістом. Давайте ще раз нагадаємо. Тренування в нас понеділок, середа, п'ятниця. Понеділок, середа, п'ятниця о 4-й годині до 5:30. Приймаємо дітей з 6 до 10 років і будемо дуже раді, якщо вони прийдуть. Будуть такі чудові тренери. Я вам хочу подякувати, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що Максим Нескромний, старший тренер штатної олімпійської збірної України з фрістайлу, та Тетяна Довиденко, тренер, були в нас в гостях. Отож, долучайтеся, ведіть своїх діток, вирощуйте нових олімпійських чемпіонів. Ми вам дякуємо, гарного продовження дня.